Основна перевага нещодавно прийнятого бюджету – його соціальна спрямованість, так вважають у мерії Дніпропетровська. На різноманітні соціальні проекти цьогоріч міська рада виділяє 72 мільйони гривень. Це вдвічі більше, бо в минулому році було саме 36 мільйонів. Яким чином та між ким розподілили соціальні кошти, зі слів Світлани Епіфанцевої, знає Анастасія Фесюра. Працівникам бюджетних установ почнуть платити щомісячні муніципальні надбавки – 650 гривень. Допомагатимуть матеріально і почесним громадянам міста і тим, хто має особливі заслуги перед батьківщиною. Для них адресна допомога, відшкодування житлово-комунальних послуг і передбачена для пенсіонерів пільгових категорій можливість оздоровлення у розмірі 10 прожиткових мінімумів, а це близько 13 тисяч гривень на одну особу. Наступні у черзі люди з обмеженими можливостями фінансування, їх допомоги збільшилося на 8 мільйонів гривень. Сюди входить і матеріальна допомога, і проведення акцій знаменитих та пам'ятних дат для інвалідів міста та громадських організацій інвалідів. Також щомісячна адресна допомога на оплату житлово-комунальних послуг родинам інвалідів. Допомагатимуть родинам, які опинились у складних життєвих обставинах, незахищеним верствам населення. Родинам, у яких дитина народилася у день міста, 10 прожиткових мінімумів у подарунок. Велику увагу приділили родинам учасників АТО, для них передбачили більше 23 мільйонів гривень, що на 9 мільйонів більше, ніж минулого року. Надання адресної матеріальної допомоги сім'ях загиблих учасників АТО. Оплата витрат, пов'язаних з похованням осіб, які брали безпосередньо участь в АТО та загинули під час бойових дій. Надання адресної матеріальної допомоги на оздоровлення та реабілітацію особам, які брали безпосередньо участь в АТО. Також надання щомісячної матеріальної допомоги сім'ях загиблих осіб, які брали безпосередню участь в АТО у розмірі 2 прожиткових мінімумів. Надання адресної допомоги на оплату житлово-комунальних послуг учасникам АТО та членам їх сімей. До Дня перемоги ветеранам Великої Вітчизняної надаватимуть одноразову матеріальну допомогу – 5 тисяч гривень. Загалом на учасників Другої світової війни у бюджеті передбачили близько 8 мільйонів гривень. Підтримку нададуть і родинам військових, які служили в Афганістані. Сюди входить і матеріальна допомога інвалідам, учасників бойових дій в Афганістані, виплата одноразової грошової допомоги на лікування, придбання ліків, одягу, побутових речей тощо. Сім'ям загиблих в Афганістані воїнів, сім'ях померлих учасників бойових дій в Афганістані у розмірі 13 780 гривень на одну сім'ю. Це велика сума. Матеріальну допомогу слід чекати інвалідам-чорнобильцям до дня ліквідації наслідків на ЧАЕС. А з 1 липня надаватимуть щомісячні адресні виплати дружинам чоловіків, які постраждали від Чорнобильської катастрофи. Щомісячна адресна допомога на оплату житлово-комунальних послуг дружинам, чоловікам померлих громадян, які пострадали внаслідок цієї ЧАЕС. Часткове відшкодування витрат на надані послуги з поховання громадян, які постраждали також внаслідок ЧАЕС. Організація та проведення заходів до Дня шанування учасників ліквідації наслідків аварії. Окремий пункт фінансування – підтримка так званих незайнятих громадян і профілактика безробіття. На неї передбачили 616 тисяч гривень. Анастасія Фесюра, Тарас Іванов, новини 9 каналу.